На кадрах – наслідки ДТП, в яких загинула місяць тому маленька дівчинка. Разом із татом та сестрою перебігала дорогу там, де переходу нема вже 5 років, і потрапила під колеса. Таких випадків у місті, на жаль, десятки. Лише за останній місяць четверо неповнолітніх покалічилися подібним чином. Поліціянти кажуть, роботу з дітьми ведуть постійно, але в цьому мають брати активну участь і їх батьки. Ми працюємо в цьому напрямку і хочемо, щоб батьки, по-перше, батьки, своїм дітям розказували, що не можна переходити дорогу на червоне світло або в невстановленому місці. Тому що не кожен громадянин розуміє, що коли він виходить на проїжджу частину, він вже є учасником дорожнього руху. І тому не кожен дотримується цих правил. Ці хлопці та дівчата – просто мешканці міста, проте їм не байдуже. Підготували плакати та листівки, звертають увагу пішоходів та водіїв бути обачними. Та головна мета зараз – зібрати достатньо підписів для звернення до міської ради. Ми хочемо бачити програми, обучаючі дітей наших правилам дорожнього рухання. А щоб вони були внедрені і в школи, і в садики, щоб це стало системою. Вона у нас дуже вяла, дуже слабенька, по ініціативі, можливо, директорів школи, садиків. А це має бути системна програма, свого роду уроки. Подібні програми вже існують, їх патрульні проводять у школах та дитячих садках. Проте директора самі мають для того проявити ініціативу, запросити до себе вчителів у формі. Активісти ж кажуть про обов'язкові уроки всюди, як невід'ємний додаток до програми. Олена підписує звернення. Я дуже сильно сподіваюся, що це допоможе. Может каким-то образом решить эту проблему. Вот, потому что есть места, где ну, действительно крайне сложно перейти дорогу, и это действительно очень-очень важно. Ну, пробовать надо, во всяком случае. Учасники акції кажуть, вони не фахівці. Розробити програму, прописати та вираховувати належне фінансування та алгоритм роботи вони не можуть, але наполягають. Таке має бути у пріоритеті керманичів міста. І коли звернення лишиться без дій, спробують розробити програму самостійно і вже з нею знову штурмуватимуть провладні кабінети. Алевтина Варава, Андрій Райський, новини 9 каналу.